ми прийняли рішення майже рік, проаналізували весь світовий досвід, всі долучилися до цієї роботи, і ми написали законопроект, який дійсно є революційним і здійснює реформу в самій популярній, в самій поширеній формі товариств. Якщо ми приймемо зараз в першому читанні за основу даний законопроект, до другого читання ми врегулюємо всі точки зору, тому що вже знайшли там проблему, що по спадщині якісь є речі. Ми до другого читання допрацюємо, щоб він був ідеальний, і це буде дійсно дуже гарна реформа, яка дасть можливість багатьом акціонерним товариствам вернутися в форму товариств з обмеженою відповідальністю і товариств з додатковою відповідальністю.